Понеділок, 5 жовтня, як завжди на цю годину, в ефірі телеканалу «Миколаїв», телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Володимир Лисюк. Доброго здоров'я. І спершу про основні теми стисло. До Міжнародного дня лікарів Миколаївський обласний госпіталь інвалідів війни отримав сертифікат на придбання сантехніки для прийомного відділення. Триває 9-й театральний фестиваль «Homo Ludens 2015». На суд журі та миколаївців представили вистави театри з Кіровограду і Одеси. У Миколаєві відбувся чемпіонат України з фехтування серед юніорів в пам'ять Віктора Мурашова. З 5 жовтня українські військові розпочали відведення танків від лінії розмежування. Як повідомили в прес-центрі АТОМ, за домовленостями цей процес поділений на два етапи і триватиме 41 добу. Припинення активних бойових дій і прямих обстрілів сил АТО дозволило розпочати реалізацію планового відведення техніки і озброєння калібру менше 100 мм. Перед початком практичної фази ворогуючі сторони передали представникам ОБСЄ списки озброєння і техніки, що будуть переміщені у визначені райони на відстань не менше 15 км від лінії бойового зіткнення. Процес відведення техніки і озброєння є двостороннім і проходитиме під наглядом представників ОБСЄ та засобів масової інформації. За відсутності обстрілів відновлюється зруйнована інфраструктура, триває забезпечення цивільного населення гуманітарною та іншими видами допомоги. Тетяна Гумена, телевізійні новини Миколаївщини. У село Тронка Березанського району протягом декількох років прилітають сюрпризи від військових. То кулі падають на будинки, то снаряди лягають біля села. Місцеві жителі б'ють на сполох, адже кожного дня, коли на полігоні навчання, вони ризикують життям. Села Тронка Березанського району до передової понад 500 км. Але й сюди іноді прилітають снаряди. Не з передової, а з полігону, який починається саме тут, за декілька десятків метрів від села. Цього дня на Широколанівському полігоні знову стріляють. Один із вартових, котрі охороняють територію полігону, розповідає, навчальні артилерійські стрільби тривають. Але у військових все під контролем. Установки налаштовані так, аби снаряди в село не летіли. Вчора стріляли з граду, а сьогодні С-3, самоходки. Самая дальняя 17 километров, но на такую здесь не разрешают стрельбу. Это самая дальняя. Здесь не более 10 километров допустимо. А грады летят? Грады самая дальняя стрельба 40 километров, но они стреляют на то и на 10 километров, не более. Про випадки, коли снаряди прилітали в село, чув тільки від місцевих. І таке траплялось декілька років тому. У Тронці навчання військових відчувають на собі. Бахає так, що стіни будинків тріщать і шибки вилітають. І цього дня є втрати. Після чергового пострілу у процедурному кабінеті місцевої амбулаторії розлетілась шибка. Саме у той час, коли під крапельницею лежала хвора. А сама фельдшер іноді відчуває себе, як на передовій. Идешь на вызов ночью, пули впереди тебя летают, а как бы вроде бы живешь в мирной зоне. Ночью стреляют, а в 2 часа ночи шла на вызов, ну свист был такой вот неприятный. Ну, наклонялась и шла себе на вызов, ну жива и осталась. Військові цю територію називають буферною зоною. Місцеві ж стверджують, на військових картах їх село навіть не позначене, бо засновано у 80-х, а вояки користуються картами ще 70-х років. 4 таких пулі залетіло нам прямо в село. І в гараж одна залетіла, і там дома залітали. Люди аж в шокі були. Понимаєте, у нас відколи вже полігон тут. Ми ще ні разу з такою бідою не зустрічались. Саме ці великокаліберні декотрим селянам шкоди наробили. Продірявили шифер на дахах будинків. Жертв та постраждалих вдалося уникнути. Але, кажуть самі люди, серед білого дня від такого сюрпризу страху натерпілись. Військові провину спокутували та просили галасу не здіймати. Я спугалася. Якась дідкові прийшов, він аж возі будки очутився. Каже, я так і спугався, возі будки заховався. Солдати приїжджали сюди місті там з хлопцями, звінялися, потім приїхали, поміняли шифер через пару днів. І сказали, що більше такого не буде. Бо вони сказали, там хлопці не подивилися, там, де та, щоб вони стріляли туди, а потім сказали, що та, вони случайно попали сюди. От сюди впало. Шифірини сюди на землю впала пуля. Ну, це благодаря, що я там була. Якщо я б тут була, і мене б зацепило буквально би. Це теж, це ж не шутки. А якщо діти були б. Сусідки стояли на дорогі. Паша, Лена стояла, Сережа стояв.
И начали свистеть пули, они быстро разбежались, испугались. Свист начали лететь, разбежались. Часто таке буває? Ну, не часто, но буває. Буває, і снаряди лягають під селом. Нещодавно один приземлився прямісінько за городами. На щастя, не розірвався, і його вчасно помітили селяни. Люди стояли і бачили, як свистів снаряд. Утром починалася бомбіжка на полігоні, і снаряд прямо на поле. Із області приїхали МЧСники, міньори. Вивезли і обезвредили все. Як вам об'яснили воєнні, як він туди залетів? Корректировщики так скорректировали. Мішень стояла там, наприклад, на полігоні, на кургані. Вони стріляли по мішені. А як, хто це може об'яснити, як? На початку навчань ще три снаряди розірвались біля електропідстанції та знеструмили село. Ой, було даже таке, що коли стріляли нам електромережу нашу. Три взрыва в одно и то же место. Выезжала, по-моему, комиссия областная, наша милиция. Ну, мы конкретно не вникали в это дело. Слава Богу, что сели электроэнергию сделали. Вот обстрелы постоянно, учения идут каждый день. Ночью, днем, мы уже привыкли. Мы же, если даже война начнется, мы не поймем, война или это. Вот так вот. Про такі надзвичайні події селяни воліють не розповсюджуватись. Для когось життя під постійні вибухи стало вже нормою, а інші побоюються. Військові можуть заборонити випас худоби на полігоні, а без неї селянам буде зовсім скрутно. Бо роботи у селі практично немає. Своєї землі, тобто паїв, селянам не наділили. Усі поля після банкрутства та розвалу радгоспу відійшли військовим. Але це вже зовсім інша історія. Подарунок для Миколаївського обласного госпіталю ветеранів війни. До Міжнародного дня лікарів влада та бізнесмени презентували медичному закладу сертифікат на придбання сантехніки для прийомного відділення. Миколаївський обласний госпіталь для інвалідів війни сьогодні затребуваний як ніколи. Є 4 відділення – хірургія, кардіологія, неврологія та терапія і, власне, поліклініка. Окрім учасників Другої світової війни та ветеранів, тут медичну допомогу отримують військовослужбовці, які повернулися зі Сходу. Госпіталь розрахований на 245 ліжок, є філії у районах – у Первомайську та Новому Бузі. 52 досвідчених лікарі слідкують за станом своїх пацієнтів. Нещодавно відкрилася кімната психологічної реабілітації для бійців АТО. Чоловіки, які пройшли крізь жахіття бойових дій, потребують допомоги спеціалістів. У роботі з ними медики використовують різні методики соціальної адаптації – арт-терапія, тестування, музична релаксація. Час прийому – близько години. Майже у кожного пацієнта лікарі діагностують бойову психічну травму. Аби її позбутися, потрібен не тільки кваліфікований підхід, а й підтримка рідних. Наталя Приходько, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини. Минулої неділі своє професійне свято відзначили освітяни України. Звучало багато вітань, були вручені нагороди, але вшановували не тільки кращих з професійного боку. Чимало теплих слів було сказано на адресу вчителів, які знаходяться або ж повернулися із зони АТО. На знак вшанування мужності та героїзму освітян у фоє Миколаївського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти було встановлено постер «Освітяни Миколаївщини – герої АТО». Але для нас принципово важливо, що у стінах інституту післядипломної педагогічної освіти вчителі, педагогічні працівники, які приїжджають на курси підвищення кваліфікації, відразу бачили імена, прізвища. Серед імен директори шкіл, вчителі з різних предметів. Олександр Закирничний, крім фізичної культури, викладав в Арбузинському аграрному ліцеї і захист вітчизни. Тому не дивно, що потрапив на передову. На жаль, загинув. Його колеги просять не забувати такого героїзму. Ми хочемо, щоб дійсно таки в пам'яті наших уже онуків вони виросли із тим відчуттям свободи, із тим відчуттям відданості, з тим відчуттям подяки цим людям, які сьогодні захистили нашу свободу. Олена Міщенко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві лейтенант військової служби, перебуваючи за кермом, здійснив ДТП, зіткнувшись на дорозі з іншим автомобілем. Про це повідомляє прес-служба МВС.
Повідомляється, що збитий автомобіль рухався проспектом Героїв Сталінграду у напрямку Тернівського кільця. Із невідомих причин водій зупинився на заборонений сигнал світлофора. Несподівано із зустрічної смуги вилетіла автівка військовослужбовця, який рухався на заборонений сигнал. У результаті сталося зіткнення. Внаслідок ДТП постраждав пасажир збитого автомобіля, котрий сидів на передньому сидінні. Із закритою черепно-мозковою травмою його госпіталізовано до лікарні швидкої медичної допомоги. Лейтенант у ДТП не постраждав. Окрім нього, в салоні знаходилась вагітна дружина і маленька дитина, які теж відбулись лише переляком. У повідомленні зазначається, що офіцер знаходився за кермом у нетверезому стані. По даному факту проводяться першочергові слідчі дії в зв'язку з тим, що водій одного з автомобілів є військовослужбовцем, матеріали, які були зібрані на місці дорожньо-транспортної пригоди, були передані до військової прокуратури. В подальшому саме вони займатимуться розглядом даної дорожньо-транспортної пригоди. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини. Дивна дорожньо-транспортна пригода, яка просто примушує подумати про проведіння, сталась у Сімферополі. Водій БМВ на великій швидкості заїхав на пішохідну доріжку, де за мить до цього стояв школяр. Камера вуличного відеоспостереження вихопила незвичайну сцену. Хлопчик довго нудьгував в очікуванні автобуса на зупинці. Щоб скоротати час, він розважався, штовхаючи камінчики по доріжці. Незабаром йому це набридло, і дитина прийшла вперед, ймовірно, в пошуках чогось більш цікавого. Буквально через кілька секунд водій БМВ, котрий не впорався з управлінням, зніс огорожу у тому місці, де до цього стояла дитина. Чи то янгол-охоронець супроводжував школяра цього дня, чи то йому просто пощастило. Але він відбувся лише переляком. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві триває 9-й театральний фестиваль «Homo Ludens-2015». Минулої суботи та неділі городянам та гостям обласного центру свою творчість подарували артисти з Кіровограда і Одеси. Минулого року із фестивалю «Homo Ludens» колектив Кіровоградського академічного обласного українського музично-драматичного театру імені Марка Кропивницького поїхав із дипломом улюбленці публіки. Це не лише визнання членів основного та альтернативного журі і колективу Миколаївського академічного художнього російського драматичного театру. По великому рахунку, диплом такого гатунку – висока оцінка гри кіровоградців миколаївським глядачем. Настільки полюбився цей колектив, что в прошлом году, в конце года, они приезжали с гастролями, и опять-таки залы были переполнены. В этом году на фестивале «Homo Ludens» ждали их с нетерпением не только организаторы, но и все театралы нашего города. В кассе билетов не было задолго до начала фестиваля, именно на этот спектакль, именно этого коллектива. Попередньо кіровоградці на миколаївській сцені гастролювали із монументальними масовими виставами, і досі миколаївці згадують приголомшливу гру акторів, емоційність та накал пристрасті у виставі «Назар Стодоля». Продовжили кіровоградці підкорювати серця миколаївських театралів постановкою Сорочинського ярмарку. У притаманні тільки їм, кіровоградцям, домашній, затишній манері, артистки цьогоріч малим складом, адже грають в чотирьох, подарували миколаївцям виставу «Моїй мамі 100 років». Режисери-постановники Євген Курман та Маргарита Шин, п'єса Мішеля Лоранса. Просто це совершенно альтернатива тим спектаклям, які ми привозили. Тобто ми цим показуємо, що ми і таке можемо грати, другою по сравнению з тим, що ми не однопланові, а все-таки як театр має бути разноплановий. Прем'єра комедії відбулася рік тому і готувалась до ювілею Тамари Лаптєвої. До речі, на фестивалі у Ніжині саме ця вистава удостоєна диплому за кращий ансамбль. А Тамара Лаптєва одержала перемогу у номінації «Краща жіноча роль». У спектаклі зайняті Євгенія Миронович, Надія Мартовська і Оксана Нікітіна. Ну, мені дуже легко з нею. Взагалі, мені з усіма нашими, і з дочкою, і з внучкою, як говориться, і з правнучкою, мені легко працювати. Ми розуміємо друг друга з полуслова, а це дуже важливо. Трупа Одеського академічного українського музично-драматичного театру імені Василько представила на суд миколаївського глядача виставу «Місто мого дитинства» за п'єсою «Старі будинки». На сцені панує ностальгічна атмосфера одеського дворику 70-х, де всі один одного знають і живуть однаковими клопотами, переймаються долями кожної окремої родини і всі разом вболівають за власний будинок.
Гармонійний ансамбль одеситів припав до душі миколаївцям. Хоча варто відзначити, члени основного та альтернативного журі 9-го театрального фестивалю все ж таки визначили певні вади вистави. Давалася в знаки драматургія. Автори п'єси – колишні гравці клубу веселих та кмітливих. Лейтмотив спектаклю став зрозумілим лише у другому акті, а критику на власну адресу одесити сприймали вороже. Народна артистка України Ольга Равицька, виконавиця головної ролі Марії Іванівни, по життю мама двох синів. Події міста мого дитинства їй близькі, як нікому іншому. Герої спектаклю всі разом намагаються обрати долю для сина Марії Іванівни. У мене у самої два сина. Два взрослых сына, один в театре работает, другой на телевидении в Киеве. Поэтому я прекрасно знаю, что такое быть свекрухой, дважды свекрухой, выбирать. Слава Богу, у меня очень хорошие отношения с моими невестками, они у меня замечательные, сыновья замечательные, поэтому здесь это все игра, а в жизни совсем другое. І сьогодні миколаївці зустрічатимуть акторів Криворізького академічного театру драми та музичної комедії імені Тараса Шевченка. Павло Москальов, Артем Белібов, Сергій Кравченко, Антон Небісь. Телевізійні новини Миколаївщини. І в продовження театральної теми в Миколаївському обласному театрі «Ляльок» розпочався 45-й ювілейний сезон. Маленьким глядачам запропонували прем'єру казки «Попелюшка». Прем'єру казки «Попелюшка», якою у Миколаївському обласному театрі «Ляльок» відкрився 45-й ювілейний сезон, готувала група постановників з Києва і Донецька. До Нового року колектив збирається здивувати миколаївців інтермедією. Таємниці художній керівник поки що розкривати не стала, а єдине, на чому акцентувала увагу, такого дійства Миколаїв ще не бачив. Ми збираємося потім, після Нового року, порадувати взрослого зрителя очередної прем'єри. Це буде «Фігаро». Вот. І завершення сезону буде «Царевна лягушка». Павло Москальов, Антон Небіс, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаїв долучився до Манхеттенського фестивалю короткометражного кіно. Це єдине у світі глобальне інтерактивне свято короткого метра. На заході побував і кореспондент нашого каналу. Подробиці дивіться в сюжеті. 100 тисяч глядачів, 300 міст по всьому світу, 10 картин фіналістів, лише один переможець. Манхеттенський фестиваль короткометражного кіно – найбільший з існуючих, де суддя – глядач. Миколаїв вже четвертий рік поспіль разом з усім світом обирає найкращу короткометражку. За словами організаторів, особливих проблем з показом фестивальних картин у місті не виникало, за винятком фінансових. Мы делаем разовый показ, но он бесплатный, и мы это всегда обговариваем с дистрибьютором, они делают нам скидку, возможную скидку. В этом году, например, сумма была все равно для нас неподъемной достаточно, и пришлось бросать клич всем кинолюбителям, чтобы они кто мог десяткой, кто там пятидесяткой, на чем-то помогли, чтобы нам хватило на программу, потому что из-за роста доллара программа очень больше, чем в два раза подорожала. Але миколаївці вчасно зреагували і допомогли зібрати потрібну суму. А той факт, що пустих місць у глядацькому залі молодіжного майже не залишилось, лише підтверджує той факт, що даний фестиваль затребуваний серед наших городян. Ми з ребятами обсуждали такий момент, що молодіж і взагалі населення міста істаскувалося під таким сентиментальним і чувственним матеріалом. Це не тільки зв'язано з кінематографом, в цілому. З емоціями ми дуже сильно скучаємо, хорошими, добрими. Тому такі фестивалі, таке кіно, воно наповнює людей емоціями, люди виходять і несуть це в житті. Глядачі обирали переможців у двох категоріях – краща короткометражка та кращий актор-акторка. Крім Миколаєва, в Україні цей фестиваль відбувся також у Києві, Одесі, Харкові, Львові, Дніпропетровську та інших містах. Я завжди знаходжу для себе якісь от фільми, які цепляють за душу. От не було такого року, щоб провального, щоб абсолютно все впустую. А от 2-3 фільми обов'язково дуже-дуже качественні, які навіть виділяються по сравнению з другими. Миколаївці вже зробили свій вибір. Титул кращої короткометражки вони віддали зворушливій історії з Німеччини. Вона називається «До зустрічі» і розповідає про знайомство та прив'язаність двох пенсіонерів один до одного. Кращим актором став Хорст Вестваль, головний герой цієї ж короткометражної картини. Тепер залишилось дочекатись результатів решти світу. Артур Зайонс, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Спаський трамвай знову вийшов на маршрут. Цими вихідними вже вдруге відбувся арт-пікнік, який зібрав шанувальників віршованого слова. З подробицями – наші кореспонденти. Миколаївський трамвай вже вдруге запрошує на арт-пікнік, тож сьогодні будемо подорожувати і ми.
Спаський трамвай стартував з депо номер 1. Учасники арт-прогулянки заходили до електричної карети і на декілька годин ставали мешканцями зовсім іншого світу. Світу, який існує паралельно з буденним, де правлять бал ямби та хореї. Ключі від цього поетичного всесвіту у чарівної хранительки Ольги Сквірської. Вот пришла идея сделать экскурсию на трамвай. Как-то это получилось все само собой. Одна идея цеплялась за другую, в итоге вот появился трамвай. А чтение, ну как же без чтений, все-таки поэзия – это наше все. Поїздка трамваєм як спосіб по-іншому поглянути на рідний Миколаїв. За вікном знайомі місця – вулиці Декабристів, Потьомкінська, Спаський узвіз, парк імені Петровського. А в цей час краєзнавець Євгеній Парамонов розповідає учасникам прогулянки цікаві миколаївські історії та легенди. Мы не общаемся вживую, и я думаю, что вот такого рода фестивали, как вот устроила Ольга Сквирская, и все наши поэты, которые приходят сюда и читают стихи, это замечательное начинание, потому что здесь люди видят друг друга, наконец-таки, не по телевизору, и собираются для души. Друга частина заходу – літературні читання – відбулися в кафе-музеї «Депо». Саме там лунали нові твори миколаївських поетів, як же відомих, так і тих, хто ще не знайомий широкому загалу. Спеціальною гостею стала поетеса з Одеси Євгенія Красноярова. В экскурсии очень хорошее впечатление, мне понравился экскурсовод, мне понравилась сама идея проводить экскурсию по старому городу на таком старом виде транспорта достаточно, как трамвай. Это очень замечательно. Трамвай совершенно по-другому воспринимается окружающий мир, другая точка отсчета немножечко от земли, поэтому мы видим не то, когда мы едем в трамвай, мы видим не то, что мы можем увидеть из окна автомобиля или когда мы идем пешком. Арт-прогулянка з депо в депо стала черговим заходом в рамках проєкту «Спаський трамвай». Організатори обіцяють, на миколаївців чекає ще багато сюрпризів від цього фестивалю, який вже став літературною візитівкою Миколаєва. Яна Покидько, Максим Симоненко, спеціально для телевізійних новин Миколаївщини. І на завершення випуску новини спорту. На Миколаївщині стартував чемпіонат України з фехтування серед юніорів в пам'ять Віктора Мурашова. Сотні спортсменів змагатимуться за право представляти нашу державу на чемпіонатах світу та Європи. Анастасія Копиця займається фехтуванням вже більше 11 років. У подібних змаганнях перемагала, але на чемпіонатах світу та Європи призові місця ще не зайняла. Проте впевнена, все попереду. Буває по-разному. Ну, так как я уже посвятила этому много лет и много своего времени, мне это нравится. Я этим, можно сказать, живу. Миколаївщина багато років утримує неофіційне звання Центру фехтувального спорту. Окрім того, що тут одна із найкращих в Україні баз для підготовки спортсменів, тутешня школа шпажистів має свій особливий почерк, який притаманний лише миколаївським спортсменам. Саме тому чемпіонат України із фехтування проводять у нашій області вже 15-те. Щороку кращі реперисти, шпажисти та шаблісти змагаються за можливість потрапити до збірної. На Миколаївщині є можливість проводити одразу 8 турнірних поєдинків. Проте має школа і проблеми. Сьогодні ми купили музикальний центр, бізнес купив і подарив цій спортивній школі. Це доповнення к тим проблемам, які є. Ну, проблеми є планові, які будуть вирішатися в 2016 році за счет поповнення і розвитку бюджету. Саме тому в планах представників влади на наступний рік провести капітальний ремонт даху фізичного оздоровчого комплексу, оновити спортивне обладнання та збільшити кількість тренувальних груп у різних видах спорту. Денис Іванов, Сергій Кравченко, телевізійні новини Миколаївщини. І це все на сьогодні. Зустрінемось завтра уранці. Бережіть себе, своїх рідних і Україну. І будьте мені здорові!